Івано-Франківську втілюють життя міжнародний проект під назвою «Інвестиційна грамотність для жінок-підприємниць», основна мета якого – ознайомлення ділових жінок міста з основними практичними знаннями у сфері інвестиційної діяльності. Своїм досвідом на таких навчаннях діляться відомі американські експерти. Проєкт впроваджує громадська організація «Центр муніципального та регіонального розвитку ресурсний центр» спільно з управлінням економічного та інтеграційного розвитку виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради. Ключовим експертом проєкту є волонтер Корпусу миру Ерік Фейн, який ділиться своїми знаннями та навиками на основі досвіду американського корпоративного бізнесу, адаптуючи їх до потреб України. Всі заняття безкоштовні та відбуваються в інтерактивній формі живого спілкування. Набуття практичних основ інвестиційної грамотності. Таку мету ставлять організатори навчань. В рамках цього проекту ми плануємо провести два таких навчання, яке буде в вересні. Це одне буде 19-20 вересня, інше 26-27 вересня. Такі дводенні два навчання, на яких ми будемо розглядати такі теми, як визначення інвестиційної привабливості, показники, розробка бізнес-плану. І Ерік нам обіцяє навчити наших жінок-учасниць, як розробляти цей план, розраховувати його згідно навикам та досвіду корпоративного бізнесу в Америці. Дуже важливо, кажуть організатори навчань інвестиційної грамотності, що тут жінки, спілкуючись, обмінюються і своїм досвідом в підприємництві, а ще є можливість ставити свої наболілі запитання безпосередньо представникам міської влади, які бувають на заняттях та консультаціях. Також будемо вивчати тему прискорення бізнесу, тобто що треба для того, щоб прискорити, стартувати, які напрямки вкладати, адже ми знаємо, навіть найкраща інвестиція – це інвестиція в навчання. Тобто ми допоможемо жінкам сформулювати ті пропозиції, потреби в навчанні, які їм не вистачає, що вони ще повинні підтягнути, де навчитися, щоб краще свій бізнес розвивати, щоб він був більш успішним. Як представити свою підприємницьку діяльність коротко та найпозитивніше, щоб зацікавити інвестора та співпрацювати з міжнародними проектами? Які нові форми та методи в сьогоднішніх інвестиційних практиках використовувати? Такі основні теми цього соціального проекту, який завершиться в жовтні міжнародним економічним форумом. То ми хочемо там зачепити теми і інвестування в IT-сферу, і в креативну індустрію, і також в ті ніші, котрі ще не зайняті в місті. Також ми запросимо декілька підприємниць успішних, які працюють в Франківську, щоб вони поділилися власним досвідом, що може бути цікавого, які виклики можуть зустрітися на шляху жінки-підприємниці в Івано-Франківську. Такі соціальні проекти – це також своєрідна підтримка малого та середнього бізнесу у місті, а це в свою чергу створення нових робочих місць та збільшення надходжень до бюджету.